21 мільйон гривень в якості субвенції з держбюджету отримав Ужгород ще на початку серпня. Кошти цільового призначення для реконструкції набережної Незалежності, а освоїти їх мають до кінця року. Поспіхом мерія виготовила проект, поспіхом планували приступити до робіт. Однак питання не погодили з громадою. Відтак серпня в Ужгороді тривають протести. Неодноразово активісти зривали роботи, адже набережна – архітектурна пам'ятка. Окрім того, тут найдовша липова алея Європи. Проти реконструкції не мають нічого, однак тільки з відповідними документами та належним проектом. Зробили аналіз всього, що там в цьому проєкті є, і виявили дуже багато недоліків. Зрозуміло, що від влади була основна позиція, що потрібно освоїти ці кошти, які зараз отримав Ужгород на ремонт набережної. Тому ми почали ці протести і заблокували ці роботи до вияснення всіх деталей. І, власне, для нас було настільки важливо там заблокувати ті роботи просто заради принципу, оскільки домогтися того, щоб були внесені зміни в проєкт. Ну і, власне, домоглися. На початку цього тижня проєкт реконструкції відкориговано разом з ініціативною групою громади. Я хочу сказати, що на тій ділянці набережної Незалежності знаходиться 202 дерева. З них 195 лип, декілька сосен і декілька у поясненій записці написано, що це кущі. Тому ні одного дерева ми не видаляємо. Сьогодні йде мова про виконання робіт на частині набережної Незалежності. Дизайн нових лавиць, ліхтарів, зелених насаджень обіцяють обговорити разом з ініціативною групою. Пропонують навіть взяти на роботу когось із громадських активістів. Ми зібрали містобудівну раду для того, щоб вивчили також дане завдання на проєктування і обговорили фахівці-архітектори. Тобто там у нас 50% містобудівної ради є архітектори. То, що ми вимагала і громадськість, і ми обговорили дане питання, тільки будемо робити по проїжджій частині, а саме по асфальту. Однак і на цьому тижні без скандалу не обійшлось. Під час робіт під товстим шаром асфальту виявили бруківку, вочевидь, ще 30-х років. Підрядник проєкту каже, першочергово мають зробити фрезерування асфальту. Роботи, каже, необхідні для того, аби дослідити довжину ділянки, де тягнеться бруківка. Ці види робіт, вони ніяким чином не впливають ні на що, ні на домовленості з активістами, ні на пошкодження лип, а навпаки, вони, згідно технічного завдання, дадуть нам змогу подальшому вивчити, що знаходиться під цим асфальтом, це перше. І друге, щоб громадськість була в курсі, ми місцями на набережні, де є плитка, додатково проводимо вишукувальні роботи, буде зніматися в районі квадратного метра плитка, щоб всі були знали. Ну і, власне, наприкінці тижня реконструкцію розпочали. Активісти ж пообіцяли взяти питання на свій контроль. Після цього би треба вже почати міський діалог, перевіряти, що вони зробили, як вони це будуть погоджувати в дальнішому, по яким критеріям будуть підбиратися ті самі елементи благоустрою, як будуть проводити дослідження, без того всього треба було починати. Що ж кажуть про реконструкцію набережної пересічні Ужгородці? Потрібні тут зміни чи ні, думки різняться? Навіть не знаю, фонарі може трошки новіші треба. А так, там зроблять нормальну доріжку. Думаю, що нормальненько буде все. Я би нічого не змінювала, чесно, не задумувалась навіть над цим. А на рахунок липової алеї жителям хвилюватись не варто. Принаймні, в цьому переконаний Фелікс Гербут, дендролог. Загрози реконструкції даної алеї, заміна цієї пішохідної доріжки, заміна бордюрів не принесе ніякої шкоди липам. По-перше, липа має, як усе дерево, має дві ці форми коріння. Коріння механічне, яке тримає дерево, і коріння біологічне, яке всмоктує. Воно дуже тоненьке, товщиною до 0,8 мм, чуть більше. Вони майже щороку відмирають і щороку відновлюються. Тому загрози нема. Тож варто сподіватися, що цілісність пам'ятки не буде втрачена, як і субвенція з держказни.